Американський ЗМІ з посиланням на держсекретаря Ентоні Блінкена повідомляють, що США нарешті дозволили країнам НАТО постачати в Україну винищувачі. Раніше президент України Володимир Зеленський неодноразово закликав закрити небо або хоча б допомогти літаками. Інакше кількість вбитих Росією мирних жителів лише зростатиме. Тим часом у США заявляли, що не готові йти на такий крок, оскільки бояться загрози Третьої світової. Зазначається, що винищувачі Україні зможуть надати ті члени країни НАТО, які виявлять таке бажання.